Вітаю всіх учениць та учнів 9 класів і всіх тих, хто разом з нами буде повторювати сьогодні геометрію 9 класу, наш 4-й параграф рівняння кола. І ми будемо зразу приступати. Перший пункт нам нагадує графік функції та рівняння з двома змінними в алгебрі. Під час вивчення алгебри ми будували графіки деяких функцій у прямокутній системі координат. Наприклад, графіком функції y дорівнює 2х-7 є пряма, графіком функції y дорівнює х квадрат парабола, графіком функції y дорівнює мінус 6, що ділиться на х, гіпербола. Також відомо, що графіком лінійного рівняння з двома змінними, тобто рівняння вигляду ax плюс by дорівнює c, є пряма. Нам це відомо з курсу алгебри. В курсі геометрії будемо розглядати рівняння фігури. Розглянемо поняття рівняння для геометричної фігури. Рівнянням фігури на координатній площині називають рівняння з двома змінними x і y, якщо виконуються такі дві умови. Координати будь-якої точки фігури задовольняють це рівняння, і будь-яка пара чисел x, y, що задовольняє це рівняння, є координатами деякої точки фігури. У шкільному курсі геометрії ми будемо розглядати рівняння кола в цьому параграфі і рівняння прямої у наступному параграфі. Отже, рівняння кола. На вашому екрані побудовано коло, центр якого точка Q з координатами А, Б і радіус якого R. У підручнику доводять, що рівняння кола із центром точки Q з координатами А, Б і радіусом R має вигляд х-а в квадраті плюс y-b в квадраті дорівнює r квадрат. Зокрема, рівняння кола радіуса r із центром у початку координат має вигляд х квадрат плюс y квадрат дорівнює r квадрат. Ось ця інформація, яку я зараз спробую скопіювати, для нас дуже важлива, і ми будемо за цією формулою фактично відрізняти коло від інших фігур, яких ми поки що не знаємо. Тобто ми будемо знати рівняння прямої, через деякий час інших фігур в школі не вчать. Яке з рівнянь є рівнянням кола, запропоновано у першій вправі. Ось я вже окремо ці всі рівняння виділив, виписав. І давайте звірятися, що ми повинні розуміти. Х-а в квадраті має бути y-b в квадраті. Між ними обов'язково знак плюс дорівнює деякому додатньому числу, яке ми потім зможемо подати як r у квадраті. У нашому першому випадку я буду ставити галочку, якщо це рівняння кола, і хрестик, якщо це рівняння не кола. У нашому першому випадку цілком відповідає тому формату, який в нижній частині нашого слайду екрану. А от друге рівняння не відповідає цьому формату, оскільки в нас y фактично у першому степені. Тому це не буде рівнянням кола. Що це за рівняння, нас не стосується, нас це не питають. Нас питають, це рівняння кола чи не рівняння кола. В другому випадку ми розібралися, у третьому випадку х квадрат плюс y квадрат дорівнює 16, тобто ми можемо зробити, що це така ситуація, висновок зробити, що це така ситуація, як нами розглянута була в теоретичному матеріалі. Це коло з центром початку координат і радіусом, в даному разі 4. Ну, нас це не питають, для нас головне, що це є певне коло. А наше четверте завдання треба бути дуже уважним, оскільки ми бачимо між двома квадратами знак мінус. І оскільки між двома квадратами знак мінус, це не рівняння кола, хрестик. Наш п'яте завдання. Квадрат одного, квадрат іншого, між ними знак плюс, все нормально. А ось у шостому завданні треба бути уважним. Ми бачимо перед х знак мінус, а перед y знак плюс. Тому це рівняння не є рівнянням кола, і я вже з вашого дозволу писати відповідь не буду. А перейду до другого завдання, яке все-таки, як мені здається, є вже дещо цікавішим. Я скопіюю, оскільки ви поки що, можливо, не запам'ятали, я от його кудись от сюди вгору поставлю.
Поставлю вгору, поставлю вниз, щоб воно мені і тут було. Отже, знайдіть координати центра та радіус кола заданого рівняння. Ми маємо підлаштувати той запис, який у нашому першому завданні, наприклад, під той формат, яким записане рівняння кола. Перший наш компонент, нема що підлаштовувати, тут все добре. А от другий компонент, y плюс 2 в квадраті, я можу написати y мінус 2 в квадраті, а 25 як 5 в квадраті. Тоді мені числа мінус 2 і мінус 2 дадуть центр кола, точка Q 2 мінус 2, а радіус 5 ми бачимо ось. І радіус дорівнює 5. У нашому другому випадку, кому важко, може написати х мінус 0 в квадраті, хоча я думаю, що це і так зрозуміло. 4 – це 2 в квадраті. Тоді центр – це точка Q з координатами 0, 2, а радіус також дорівнює 2. З другим ми також розібралися. Третє. Для третього ми можемо написати х мінус 7 у квадраті, плюс y мінус 0 у квадраті, а 3 подаємо як корінь із 3 у квадраті. Таким чином, ми маємо коло, центр якого точка Q з координатами мінус 7, 0, і радіус якого дорівнює корінь із 3. Наш наступний випадок ми подаємо ось у такому вигляді, 4 в квадраті. Центром є точка Q з координатами 0, 0, а радіус є 4. Отже, ми з вами розглянули перший тип завдань. Коли нам дається рівняння кола, фактично два типи. Да? Ми навчилися відрізняти рівняння кола від інших рівнянь, і коли нам дається рівняння кола, навчилися встановлювати центр цього кола і радіус цього кола. А далі ми розглянемо другий дуже важливий клас найпростіших задач. Це коли нам дається центр кола і радіус кола, а ми повинні скласти рівняння кола. Я маю сказати, що це таке незвичне завдання, поки ми до нього не звикнемо. Давайте я перше завдання виконаю, а потім розкажу, чому воно незвичне. Давайте я вже не буду писати все, я от тільки це скопіюю. Значить, центр кола, точка Q мінус 1, 4, радіус 3. Таким чином, рівняння кола буде наступне. Х мінус 1 у квадраті, додати y мінус 4 у квадраті дорівнює 3 у квадраті. Тобто, х плюс 1 у квадраті плюс y мінус 4 у квадраті дорівнює 9. Завдання виконано. Тобто, якщо вам таке завдання дадуть у самостійні, то вам же, чи у контрольній, все, вам вчитель вже за це завдання ставить плюсик. Виконано правильно. Чому незвично? Вся справа в тому, що на протязі нашого шкільного життя ми з вами дуже багато разів розв'язували рівняння. Розв'язували. А тут треба скласти рівняння. Тому це завдання незвичне. І буває, учні оце пишуть і далі не знають, що далі робити. А що ж мені з цим робити? Так нічого не треба робити. Ми вже завдання розв'язали. Ми склали рівняння кола з відповідним центром і відповідним радіусом. Нічого не треба робити, все виконано вправо. Тому це трішечки незвично, для цього треба звикнути. Новий тип задач – скласти рівняння кола. В наступному параграфі, як ви здогадуєтеся, ми будемо складати рівняння прямої. Наше друге завдання – скласти рівняння кола, у якого центр точка Q з координатами 2, 0, а радіус корінь із 5. Це буде х мінус 2 у квадраті. Додати y мінус 0 у квадраті дорівнює корінь з 5 у квадраті. Звичайно, у другій дужці y мінус 0 у квадраті я в 0 писати не буду, y квадрат, корінь з 5 у квадраті це просто 5. Я завдання виконав, я вже з вашого дозволу відповідь писати не буду. Урок буде достатньо тривалим, задумано
велику кількість вправ, тут багато різних типів вправ. Інша справа, що більшість з них достатньо простенькі, але все одно дивіться, будь ласка, наш відеоурок у 2-3 прийоми. А наше четверте завдання є фактично продовженням третього. Скласти рівняння кола із відповідним центром, яке має відповідний діаметр. Тобто в першому завданні задавався радіус, зараз задається діаметр, ну, наприклад, у першому завданні 8, тому ми мерші знаходимо першою дією, я вже буду дії писати радіус, це діаметр, що ділиться на 2, це 8, що ділиться на 24, і тоді другою дією ми складаємо рівняння кола. Х мінус мінус 3 у квадраті, додати y мінус 1 у квадраті дорівнює 4 у квадраті, радіус у квадраті. Тобто х плюс 3 в квадраті, додати y мінус 1 у квадраті дорівнює 16. Наше завдання також виконано. У другому випадку діаметр є ірраціональне число, ну нічого страшного. Тоді радіус, діаметр, що ділиться на 2, це 2 корінь із 7, на 2 це просто корінь із 7. І тоді наше рівняння кола, враховуючи те, що дається q з координатами 0, мінус 15, х мінус 0 у квадраті, додати y мінус мінус 15 у квадраті дорівнює корінь із 7 у квадраті. Тобто х квадрат додати y плюс 15 в квадраті дорівнює 7. На цьому завдання виконано. Якби, наприклад, давайте я пофантазую, бо я всі типи задач фізично показати не можу, там урок буде 2 години, хто його буде дивитися. Якби, наприклад, діаметр був корінь з 5, ну нічого страшного, радіус би був корінь з 5 на 2, а потім ми б до квадрату піднесли, ну було 5 четвертих. На місці цієї сімки було 5 четвертих. Ну нічого страшного в цьому немає. Наше завдання трішечки поскладнюється. 5-й пункт – побудувати на координатній площині кола задане рівнянням. Ну, я хочу сказати, що коли я даю подібну вправу, тобто я попереджаю учнів, там, беріть циркуль, але вони все одно не беруть. Це ж все-таки 9 клас, да. Значить, коли я даю таку вправу, що я вимагаю? Я вимагаю, щоб обов'язково був опис. Що ви будете будувати? Це коло з центром у точці 0,0, Q 0,0 і радіусом R дорівнює 5. Після цього, якщо, шановні учні, у вас немає циркуля, нехай навіть ви від руки зробили, якщо ви від руки навіть зробили в самостійній і в контрольній, я це зарахую. Ну, а для того, щоб в нас це було красиво, я побудував в одній з комп'ютерних програм ось це коло, ну, можу перенести я його в основний в основний наш аркуш. Ось я його побудував, це коло. Коло з відповідним центром і відповідним радіусом. А наше друге завдання, я його зараз скопіюю. І ми теж маємо спочатку, учень має спочатку описати, що це таке. Ну, якщо важко описати, ми можемо подати мінус-мінус. Да? Плюс 2 це мінус-мінус 2. Ми цей прийом багато разів застосовували. Я вже, мабуть, останній раз це показую. 9 це 3 в квадраті. Тобто це коло з центром у точці Q мінус 2, 4, мінус 2, 4 і радіусом R, що дорівнює 3. Також заготував, зараз покажу, ось воно. Центр мінус 2, 4, ось він. Хочу жирненьке взяти. Ось він мінус 2, 4, радіус 3. Ну, давайте скопіюю в основний аркуш. Єдине, що я не впевнений, що там місце буде. Да, розрахував я місце правильно сьогодні. Ну, побудова, все-таки побудова, бажано будувати правильно, звичайно. Ну, якщо нема циркуля, я в основному це вибачаю. Головне, щоб правильно було описано. Так от, ага, воно так. Я трішечки погано скопів. 6 наше завдання. Коло задане ось таким рівнянням. Чи належить колу ось така точка?
В нас є, шановні учні, абсолютно величезний досвід розв'язування подібних вправ в алгебрі. Якщо ми бачимо деяку функцію рівняння з двома змінними у 7 класі, і нас питають, належать точка чи не належать, ми абсолютно чітко знаємо, що робити. Ми маємо замість х в даному разі підставити 0, замість y підставити 5 і подивитися, буде 25 чи не буде. Давайте це робити. Ми бачимо, що буде 26. 26 – це не 25, тому точка не належить. Я вже обчислення, з вашого дозволу, буду виключати. Підставляємо точку 4, 4. 4 мінус 1 в квадраті плюс 4 у квадраті. Це 3 в квадраті плюс 4 у квадраті. Це якраз 25 і буде. Нам 25 і треба. Тому точка Б належить даному колу. Точка С. Підставляємо замість х одиницю, замість y 5 і бачимо, що 25 при обчисленні. Тому ця точка також належить. Мінус 4, 1, але я маю скопіювати, щоб ви бачили, куди ми підставляємо. Да, от давайте я так зроблю. Мінус 4, 1. Це буде мінус 4 мінус 1 у квадраті, додати 1 у квадраті, і це буде 26, а не 25. Тому точка не належить. Точка Є, мінус 3, мінус 4, мінус 3, мінус 1 у квадраті, додати мінус 4 у квадраті, це буде 32, а не 25, тому точка також не належить. І нарешті остання точка F. Мінус 4 мінус 1 у квадраті плюс 0 у квадраті, це якраз 25, тому точка F належить даному колу. Отже, коло задане рівнянням, чи належить точка колу. Ну, давайте тут напишемо відповідь. Точки перша не належить, четверта і п'ята. Ні. Друга, третя та шоста. Відповідь так. Наш наступний номер: складіть рівняння кола ось таким центром, що проходить через точку А. Ну, в більшості випадків, я думаю, учні 9 класу вже розуміють, що від них хочуть, і малюнок, навіть схематичний, не дуже потрібен. Але для того, щоб все-таки більшість учнів зрозуміла цю задачу, я зробив схематичний малюнок. Отже, центр кола точка Q з координатами мінус 2, 0, що коло проходить через деяку точку А з координатами мінус 6, 3. Для того, щоб скласти рівняння кола, як ми з вами в другому, по-моєму, номері робили, ні, в третьому. Що нам треба? Нам треба центр кола і його радіус. Центр кола в нас вже є. Тому нам треба знайти радіус. А радіус – це довжина відрізка QA. А відстань між двома точками ми з вами знаходили у попередньому параграфі. Таким чином, ми знаходимо радіус мінус 6 мінус мінус 2, тобто плюс 2 у квадраті, додати 3 мінус 0 у квадраті. Це буде корінь 16 плюс 9. Це корінь з 25 і це 5. Так, в мене поряд лежить телефон, і воно заважає так писати на планшеті. Друге. Рівняння кола, у якого центр точка мінус 2, 0, а радіус 5. Ну, ми складаємо це рівняння. Х мінус мінус 2 у квадраті, додати y мінус 0 у квадраті дорівнює 5 у квадраті. Ну, у нас є певні речі, які можна спростити. Х плюс 2 в квадраті, додати y квадрат дорівнює 25. Це і є відповідь до цього завдання. Бо, як я вже казав, досить часто учні не розуміють, що відповіддю є те, що нас просять скласти рівняння кола. Ми склали, отримали відповідь. Восьма задача є фактично продовженням сьомої. Складіть рівняння кола, для якого CD є діаметр, якщо задані точки C і D. Знову таки я зробив схематичний малюнок, хоча знову таки у більшості випадків
У більшості випадків він не треба. Ну, тут важливо, до речі кажучи, давайте я точки С і Д підпишу. До речі кажучи, є два способи. Інколи учні знаходять так, от це моя чорнетка, знаходять CD, відстані, кажуть, що CD – це діаметр. Правильно, правильно. Потім діаметр ділять на 2, знаходять радіус. Потім знаходять центр, давайте ми точку Q позначимо, точка Q – середина відрізка CD, і нарешті пишуть рівняння кола. Можна так розв'язувати? Безумовно. Безумовно можна. Але таким чином ми робимо одну зайву дію. Чому? Бо якщо ми спочатку знайдемо центр кола як середину відрізка CD, абсциса точки Q 9 додати мінус 1 на 2, і це буде 4. Ордината точки Q це мінус 9 додати 15 на 2, і це буде 3. Коли ми знаємо координати точки Q, то, як кажуть математики, задача звелася до попередньої. Ми знаходимо радіус. Радіус це може бути QC, може бути QD. І, відповідно, закінчуємо задачу фактично. Значить, радіус корінь квадратний 9 мінус 4 в квадраті додати мінус 9 мінус 3 в квадраті. Це буде 5 в квадраті плюс 12 в квадраті, це 13. Я вже деякі обчислення буду спрощувати. І тоді рівняння кола, яке має центр точку Q 4, 3 і радіус 13, х мінус 4 в квадраті плюс y мінус 3 в квадраті дорівнює 13 в квадраті. А 13 в квадраті – це 169. Таким чином ми з вами отримали відповідь, яку я зразу сюди і напишу. Я її скопіюю. Ось таке наше наступне завдання, яке ми закінчили. А наступне завдання на колі ось такому. Знайдіть точки з абсцисою мінус 5. Ми з вами подібні задачі в алгебрі розв'язували для графіків функцій, фактично для графіків рівнянь з двома змінними у 7 класі. Тому задача абсолютно аналогічна. На першому етапі ми перекладаємо українську мову на мову алгебри. Абсциса мінус 5 – це х дорівнює мінус 5. Підставляємо. Отримаємо рівняння 169 мінус 25 y квадрат 144. І тому y1, 2 – це плюс-мінус 12. Знайдіть точки. У точки дві координати. Значить, одна точка мінус 5, 12, інша точка мінус 5, мінус 12. Знайдіть точки з ординатою 12. Одну, до речі, ми вже знаємо. З ординатою 12 це переводимо на мову алгебри. Y дорівнює 12. Y дорівнює 12, пишу неуважно. Таким чином ми підставляємо замість Y 12. Отримаємо х квадрат 169 мінус 144, х квадрат 25, і тому х1, 2 плюс або мінус 5. Отже, таких точок дві. 5, 12 і мінус 5, 12. Третій та четвертий я зараз скопіюю вниз для того, щоб ви бачили. Ми будемо шукати такі точки, що належать осі абсцис. Давайте ми пригадаємо, що якщо точка, третій пункт, якщо точка належить осі абсцис, то її координати мають ось такий вигляд х0, тобто y дорівнює нулеві. Тому наше рівняння, яке, я не буду вже копіювати, х квадрат плюс y квадрат дорівнює 169. Ми підставляємо y0. Отримаємо х квадрат, це 169, і тому х дорівнює плюс або мінус 13. Отже, ми маємо точки такі 13, 0
і мінус 13, 0. Сьогодні щось з планшетом. Четвертий пункт. Ми шукаємо такі точки, що належать осі ординат. Точки належать осі ординат, вони мають вигляд 0,y. Тобто абсциса дорівнює нулеві. Ми підставляємо замість абсциси 0, отримаємо аналогічне рівняння для y, отримаємо y дорівнює плюс-мінус 13. І таким чином точки 0, 13, 0, мінус 13. Таким чином ми цю вправу закінчили. Відповідь вже, з вашого дозволу, я писати не буду. Наше наступне 10-те завдання, воно таке, що деякі учні можуть розгубитися. Знайти центр та радіус кола, що задане рівнянням. Наше перше завдання, друге, яке ми виконували, було задано у такому вигляді, як ми розглядаємо х-а в квадраті плюс y-b в квадраті дорівнює r в квадраті. І ми знаходили центр та радіус. А тут автор стверджує, що це коло, де ще й просить знайти центр та радіус. Ми повинні здогадатися, що ми повинні дане рівняння з двома змінними звести до того вигляду, який ми розглядаємо. І якщо ми зведемо до такого вигляду, то ми з вами розв'яжемо задачу. Щоб звести до такого вигляду, ми використовуємо прийом, який називається виділення квадрата двочлена. Ми його виділимо і для змінної х, і для змінної y. Отже, х квадрат плюс 4х додамо четвірку і віднімемо, для того, щоб в перших наших дужках ми отримали квадрат виразу. Давайте я зразу буду писати, що це х плюс 2 в квадраті. Потім попрацюємо з y. Y квадрат мінус 2y додамо одиницю і віднімемо, і тоді у блакитних дужках ми отримаємо y мінус 1 в квадраті. Крім того, в нас ще є рідна п'ятірочка, яка тут нікого не чіпає. Тоді ми можемо написати х плюс 2 в квадраті плюс y мінус 1 в квадраті, і коли ми перенесемо всі доданки у праву частину, буде 10. Як ми з вами чудово знаємо, 10 – це корінь з 10 у квадраті. Таким чином ми знайшли центр кола, це точка мінус 2, 1, і радіус кола, який дорівнює корінь з 10, в мене дужка некрасива, давайте я напишу красиво. І радіус кола корінь з 10. Вже такі проміжні обчислення, які ми робили для наших попередніх номерів, я робити не буду. Урок тривалий, я економлю час. А 11-те завдання фактично є продовженням 10-го. Знайти відстань між центрами кіл, що задане рівняння. Тобто ми повинні знайти центр першого кола, центр другого кола і, відповідно, знайти відстань між ними. Отже, для першого кола я виділяю квадрат, додаю одиницю, віднімаю. Давайте я зроблю так. Я напишу, що я роблю, трішечки внизу. Отже, я беру перше коло. Наша ось воно сюди, а друге коло буде праворуч, я з ним буду окремо працювати через деякий час. Отже, працюю з першим колом. Я виділяю квадрат, додав одиницю, відняв, опрацьовую y квадрат плюс 4y, додав четвірочку, відняв. Вийшло х мінус 1 у квадраті, додати y плюс 2 у квадраті. Я задіяв оці три компоненти і оці. А все решта переніс і отримав 16. Я так склав, що ще й радіус. Раціональне число, це не вимагалося. Мені головне розуміти, де центр. Центр – це точка Q, 1, мінус 2. Хочете радіус, напишу радіус 4. Мені радіус в цій задачі не потрібний, так я склав.
Друге рівняння. Виділяю повний квадрат, тобто я додаю одиницю і віднімаю. До y квадрат нема що виділяти, просто y квадрат. І тоді це буде х плюс 1 у квадраті, дорівнює 12 я переніс. Це в мене Q1, а це в мене Q2, два центри. Другий центр – це точка мінус 1, 0, ну радіус Т4, не вимагався радіус. Головне, що ми повинні для себе зрозуміти, що я маю, давайте я буду діяти. Це наша перша дія, це друга. А третя дія – знайти відстань між центрами, тобто ми маємо знайти Q1, Q2 і закінчити цю задачу. Все. Значить, це 1 мінус мінус 1, тобто плюс 1 у квадраті, додати мінус 2 мінус 0 у квадраті. Це корінь з 2 в квадраті плюс 2 в квадраті, корінь з 8, і це 2 корінь з 2. Я теж не задумував. Тобто все залежить від того, як ваші шановні вчителі задумують задачу. Я не задумував задачу так, щоб отримати це якийсь цілий розв'язок раціональний. Я її так склав. Так само можуть складати ваші вчителі. Головне, що ви готові до таких задач. 12-те завдання є певною мірою продовження однієї з попередніх задач, в яких точках кола, тільки коло вже трішечки інше, перетинає вісь абсцис. Ми з вами пригадали, що якщо перетинається вісь абсцис, це точка виду х0, тобто y дорівнює 0. Ми підставляємо 0, і що ми бачимо? Ми бачимо, що я не буду розкривати цей квадрат. Не буду. Чому? Тому що так рівняння складено, що ви зараз побачите, що раціональніше його не чіпати. 25 мінус 16 – це буде 9. Квадрат числа дорівнює 9, коли це число дорівнює 3, або це число дорівнює мінус 3. Тут у нас х1 дорівнює 6, х2 дорівнює 0, і таким чином є дві точки, в яких дане рівняння перетинає вісь абсцис. Це точка 6,0 і точка 0,0. Тобто в точці 0,0 також перетинає вісь абсцис. До речі кажучи, вісь ординат також, що ми з вами побачимо у другому нашому завданні. Давайте я скопіюю. Все-таки, в яких точках перетинає вісь ординату. Так, збоку поставлюсь. Перетинає вісь ординату в таких точках виду 0y, у яких абсциса дорівнює 0. І давайте підставляти замість абсциси 0. І ми так само квадрат розкривати не будемо. Y плюс 4 в квадраті – це 25 мінус 9, тобто 16. Квадрат числа дорівнює 16, коли це число дорівнює 4 або мінус 4. З першого ми отримаємо y1 – 0, з другого y2 – мінус 8. Таким чином є дві точки, в яких наше коло перетинає вісь ординат. Це точка 0,0 і точка 0-8. Давайте ми будемо писати акуратно відповідь. У першому випадку ми отримали точки 6, 0, 0, 0. У другому ми отримали точки 0, 0 і 0, мінус 8. Ось таким було наше 12-те завдання. Наше наступне завдання – складіть рівняння кола радіуса 5, яке проходить через точку М з координатами мінус 4, 1. Ви бачите, що я заготував реальну систему координат. Чому? Тому що я хочу показати, щоб це було наочно, щоб найбільша кількість учнів зрозуміла мої подальші дії. Отже, точка М, мінус 4, 1, ось вона. Каже автор, що десь є на осі ординат точка, яка буде слугувати центром, так, що радіус буде дорівнювати 5. От давайте я так проведу. Тоді розв'язок задачі стає зрозумілим, оскільки точка Q належить осі Y, вона має координати 0y.
А точка М має координати мінус 4, 1. Радіус 5. Таким чином ми можемо зробити висновок, що за умовою QM дорівнює 5, а нам легше працювати з квадратом. QM у квадраті – це 5 в квадраті, тобто 25. Таким чином, QM у квадраті ми знайдемо за формулою. Це 0 мінус мінус 4 у квадраті додати y мінус 1 у квадраті. Ну і ми вже знаємо, що цей вираз дорівнює 25. Ну, ми з вами зможемо так само поступити, як ми поступали в одній з попередніх вправ. Це дорівнює 9, тому y-1 дорівнює 3, або y-1 дорівнює мінус 3. І таким чином y дорівнює 4, або y дорівнює мінус 2. Після того, як ми знайшли, тобто в нас є фактично, може бути два центри. Q1 0, 4, Q2 0, мінус 2. До кожного з цих центрів радіус 5, і тому ми маємо закінчити задачу. Якщо Q1 0, 4, а радіус 5, то наше рівняння кола буде х мінус 0 у квадраті додати y-4 у квадраті дорівнює 5 у квадраті, тобто х квадрат плюс y-4 в квадраті дорівнює 25. Це перший випадок. В другому випадку, якщо Q2 0 мінус 2, а радіус це той самий 5, х мінус 0 у квадраті додати y плюс 2 у квадраті дорівнює 25, х квадрат плюс y плюс 2 у квадраті дорівнює 25. Ну і у відповідь ми так і маємо написати або таке рівняння, або таке рівняння. Хороша задача. Це задача, яка фактично, така достатньо ключова для самостійних контрольних робіт. 14-та задача, не часто я даю таке у контрольних, чесно, в письмових роботах, але хочу навчити вас розв'язувати. Коло з центром у точці Q проходить через точку А. Чи проходить це коло через точку Б і С? Я хочу показати, яким способом, я даю цю задачу на уроках, безумовно, в індивідуальній роботі. Як розв'язують учні цю задачу в більшості випадків. Якщо є точка Q і точка А кола, потім учні знаходять радіус QA, потім пишуть рівняння кола, і в це рівняння кола вже відповідно підставляють точки Б і С і перевіряють, чи задовольняють точки координатам. Чи координати точки задовольняють це рівняння, так як ми робили в одній з попередніх вправ. Але насправді ця задача має дещо більш простий, я б сказав, елегантний розв'язок. Припустимо, що в нас є коло із центром точці Q, яке проходить через точку А. І якщо це саме коло, от у нас тут точки Б і С даються, а припустимо, що є деяка точка Д, яка також належить колу. Тоді яку закономірність ми можемо для себе зрозуміти? Закономірність полягає в тому, що QA дорівнює QD як радіуси. Таким чином ми приходимо до думки, що якщо відстань QA дорівнює відстані QB, наприклад, то точка Б належить колу. Якщо не дорівнює, то не належить. Таким чином задача розв'язується набагато простіше, ніж це було, скажімо так, для учнів. Навіть це не перший пункт, це загальний буде пункт. QA – це мінус 2 плюс 1 у квадраті додати 3 мінус 1 у квадраті, якщо ми порахуємо, це корінь з 5. Після цього ми знаходимо QB як корінь з 2 в квадраті плюс 1 в квадраті, і ми бачимо, що це теж корінь з 5. Тому, чи проходить коло через точку Б, проходить.
Якщо ж ми знайдемо відстань QC, то це буде 1 в квадраті плюс 3 в квадраті, це корінь з 10 не дорівнює корінь з 5, тому відповідь не проходить. Зверніть, будь ласка, увагу на, давайте я відповідь напишу, як там, чи проходить. В першому так, в другому ні. Зверніть, будь ласка, увагу на цей спосіб, він, звичайно, набагато більш елегантний і професійний. Наша наступна задача є фактично продовженням попередньої. Коло задане рівнянням, не користуючись малюнком, вкажіть, які з точок А, Б, С, Д лежать всередині круга, обмеженого цим колом, на колі і поза кругом, обмеженого даним колом. Що ми з вами маємо? Ми маємо з вами ось таке рівняння кола, для якого ми дуже швидко можемо визначити центр і радіус, правда? Значить, це в нас буде центр точка Q з координатами 3, 5 і радіус, що дорівнює 3. Ну, я можу його схематично зобразити для того, щоб подальші мої дії були зрозумілі. Отже, в нас є коло, центр точка Q 3, 5 і радіус 3. Далі нам дається низка точок і просять визначити, які всередині круга, обмеженого цим колом, які на колі, поза кругом. Ну, така цікава задача. Отже, якщо точка знаходиться всередині круга, ну, давайте ми деяко там точку Х позначимо, тоді відстань від Q до Х буде менше 3. Якщо точка знаходиться на колі, тоді відстань QX буде дорівнювати 3. Ось там точка всередині круга, обмеженого цим колом. Ось на колі, давайте я візьму блакитний колір. А якщо точка знаходиться поза кругом, обмеженим цим колом, то така відстань QX буде більше 3. Таким чином, розв'язок задачі, план розв'язування задачі стає абсолютно зрозумілим. Оскільки в нас є центр, і автор запропонував ось такі 4 точки, то ми просто знаходимо всі відстані від точки Q до заданої точки, будемо робити висновок. QA – це 0 в квадраті плюс 4 в квадраті – це 4. Якщо відстань 4, поза кругом. Тобто це наша третя позиція. Давайте так в дужках буду писати. Третя номінація. QB – це корінь квадратний 3 в квадраті плюс 0 в квадраті, це якраз 3. На колі. Це наша друга номінація. Третя. QC – це 0 в квадраті плюс 2 в квадраті, це буде 2 всередині круга. Це наша перша номінація. І нарешті четверта точка D, QD, це корінь 3 в квадраті плюс 1 в квадраті корінь з 10, корінь з 10 більше 3, тому ми маємо таку ситуацію, як у першому випадку. Я її просто так скопіюю. Отже, якщо давати відповідь на питання, яка точка, перша номінація попала точка С, у другу номінацію точка Б, а у третю номінацію точки А йде. Хороша задача, не така проста, тобто вона елегантно розв'язується, але відповідь, але ход до того, щоб до цього додуматися, мабуть, інколи треба подивитися, як це робить вчитель. Можливо, учні додумаються і самі. Наша 16-та задача, до якої вже я підготував малюнок. Кладіть рівняння кола з центром на бісектрисі другого координатного кута і радіусом 10, яке проходить через точку 4, мінус 2.
У нас були задачі, коли ми розглядали бісектриси в системі координат, бісектриси координатних кутів. Отже, якщо ми розглядаємо бісектрису другого координатного кута, то рівняння цієї бісектриси, цього променя фактично, y дорівнює мінус х, де х від'ємне число або 0. І таким чином, якщо ми хочемо сказати, що у точки Q, як у будь-якої точки, є дві координати x, y, але ми можемо замість y підставити мінус х. Тобто, координати точки Q – це x мінус х, де x менше або дорівнює 0. От так ми x і будемо шукати в нашому майбутньому рівнянні. А рівняння буде, виходячи з того, що QA за умовою це радіус, і цей радіус дорівнює 10. Оскільки радіус дорівнює 10, то його квадрат дорівнює 100. Таким чином, відстань в квадраті між точкою А і точкою Q дорівнює 100. Ми цю відстань в квадраті запишемо. QA в квадраті – це х мінус 4 в квадраті додати мінус х мінус 2 в квадраті. Ну, не буду я спрощувати, мабуть, все-таки. Ну, тобто ми отримаємо, ось давайте я напишу рівняння, яке ми отримаємо. Не буду я показувати, тут треба квадрати розкрити, отримати квадратне рівняння. Я зразу напишу, що х1 буде мінус 4, корінь цього рівняння, а другий корінь 10. І ось той корінь, який 10, не підходить, тому що ми з вами написали х менше або дорівнює 0. Не підходить. Отже, ми з вами приходимо до висновку, що центром цього кола є точка Q з координатами х мінус х, тобто мінус 4, 4. Вона дійсно належить бісектрисі другого координатного кута, і радіус у нас 10, а просять скласти рівняння кола. Тому ми складаємо х плюс 4 у квадраті, додати y мінус 4 у квадраті дорівнює 100. Це і буде відповідь до цієї, досить серйозної задачі, маю сказати. Маю сказати, що це серйозна задача, ми її з вами розв'язали. Ну і наше останнє завдання. З'ясуйте взаємне розміщення двох кіл, дотик, перетин або немає спільних точок, якщо коло задане рівняннями. Ми з вами у 7 класі розглядали параграф окремий взаємне розміщення двох кіл. Якщо ви забули, будь ласка, пригадайте. І там нам треба було 3 складові. Відстань між центрами Q1, Q2 і 2 радіуси. І в залежності від того, яка з рівностей або нерівностей виконувалася, ми робили висновок про взаємне розташування. Тому ми з вами абсолютно спокійно це завдання можемо розв'язати. Отже, наше перше коло, в нього центр Q1, точка 0,0 і радіус 2. Наше друге коло, давайте я його окремо поставлю. Ось так. Наше друге коло, в нього центр мінус 3, 4 і радіус 3. Нам не вистачає поки що відстані між центрами. Ми її мерщій знайдемо. Це корінь 3 в квадраті плюс 4 в квадраті, і це буде 5. Що ми бачимо? Давайте я навіть візьму червоний. Q1, Q2 дорівнює R1 плюс R2, тому що 5 дорівнює 2 плюс 3. Якщо така ситуація, якщо така рівність виконується, ми маємо зовнішній дотик. І для того, щоб це було наочно, я підготував малюночок. Ось ви бачите, 2 кола я накреслив реально у системі координат. І ми бачимо, що ці кола мають зовнішній дотик. Можу скопіювати в основну. Міг там і залишити, в принципі, за великим рахунком. І ми маємо з вами відпрацювати другу ситуацію абсолютно так само. У нас є 2 кола, і давайте ми ці 2 кола будемо аналізувати. Наше перше коло
наше перше коло має центр Q1 у точці мінус 1, 1 і радіус 1. Наше друге коло має центр у точці мінус 2, 3 і радіус 4. Залишається знайти відстань між центрами. Q1, Q2 – це корінь квадратний. 1 в квадраті плюс 2 в квадраті – це корінь з 5. Ну, про корінь з 5 я вам багато що казав. Якщо ми тут запишемо плюс 2,2, це буде, до речі, правильно, тому що нам це буде потрібно. В даному разі Q1, Q2 менша, ніж різниця радіусів. Це R1, а це R2. Поспішаю, великий урок. R2 мінус R1 менше. Якщо така ситуація відбувається, немає спільних точок. І причому ми можемо сказати, що маленьке коло всередині великого. Що нам і підтверджує наш малюнок в системі координат, який я підготував, можу скопіювати його в основний аркуш. І, в принципі, для цього завдання написати відповідь. У першому завданні в нас був зовнішній дотик. У другому завданні немає спільних точок. Ну, був тривалий урок, я сподіваюся, що ви його дивилися в декілька прийомів. Ну, великим буде, звичайно, і домашнє для відпрацювання цього важливого уроку. Це фундаменти на вступ в університет, вступ 10 клас, вступ в університет і навчання в самому університеті. Перша частина завдання, наступна частина завдання, ось його закінчення. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.